Сальмоксій – перший філософ з українських земель. Ім'я Сальмоксія невідоме не лише для пересічного українця, а й для дослідників, які спеціально займаються історією української філософії. Про нього не прочитаєте ні в підручниках, ні в енциклопедичних виданнях, навіть не знайдете робіт, де би йшлося про цього мислителя. І це при тому, що на Сальмоксія посилався сам Платон. А давньогрецький історик філософії Євген Лаерський називав його одним із перших філософів. Уже в батька історії Геродота зустрічаємо розлогу розповідь про гета Сальмоксія. Гети належали до числа фракійських племен, які проживали на теренах України. Оповідаючи про гетів, Геродот пише, що в них існував культ Сальмоксія, який раніше був людиною та учнем Піфагора. Ось як звучить ця розповідь. Гети вірять у те, що вони безсмертні. І це в такий спосіб вони вважають, ніби люди в них не помирають, а той, хто гине, йде до бога Сальмоксія. А цього бога деякі з них називають Гебелейзінгом. Кожні 5 років вони неодмінно посилають вісника до Сальмоксія, того з них, кому випаде жереб, і просять його переказати, що їм треба. Ось як відбувається це – відсилання до Бога. Деякі з них призначаються тримати в сторож 3 списи, а інші беруть за руки і за ноги того, кого посилають до Сальмоксія. Потім розгойдують його і підкидають високо так, щоб він упав на вістря списів. Отже, коли проколотий списами помре, вони вірять, що божество до них прихильне. А коли він не помре, то вони обвинувачують самого цього вісника, кажучи, що він погана людина. Таке обвинувачення приписують йому і замість нього посилають іншого, а доручення дають йому, коли він ще живий. Ці самі фракійці, коли блищать блискавки і гримить грім, стріляють з луків у небо і загрожують цьому богові, гадаючи, що нема іншого бога, крім їхнього бога. Згідно з відомостями, що їх мені дали еліни, які живуть у Гелеспонту і біля Понту, цей Сальмоксій був людиною, рабом на Самосі. Навіть був рабом Піфагора, сина Мнесарха. Потім він став вільним і зібрав багато скарбів. І коли їх придбав, поїхав на свою батьківщину. Проте, оскільки фракійці жили досить погано і були бідні розумом, цей Сальмоксій, який знав спосіб життя іонійців і знав звичаї кращі від звичаї фракійців, бо жив з елінами і навіть із найкращим із мудреців елінів, із Піфагором, побудував приміщення для чоловіків, де приймав кращих громадян, частував їх і повчав їх, що ні він сам, ні його співтрапезники, ні ті, що мають від них народитися, не помруть, але перейдуть до такої країни, де житимуть вічно і матимуть усі блага. Коли він це робив, про що я розповів, і так розмовляв із ними, тим часом він спорудив собі підземне житло. Скоро воно було готове. Він зник там від фракійців і зійшов у своє підземне житло і жив у ньому 3 роки. Фракійці розшукували його і оплакували, вважаючи його за мертвого. Проте на 4-й рік він з'явився серед фракійців, і тоді вони повірили в цьому тому, про що розповідав Сальмоксій. Так кажуть про цю справу. Як на мене, щодо того підземного житла, я цьому не дуже вірю, але й не вважаю цього цілком неймовірним. Мені здається, що цей Сальмоксій жив за багато років до Піфагора. Отже, чи справді була така людина, як Сальмоксій, чи це просто якесь тубільне божество в гетів, про це не суджу. Спробуємо проаналізувати наведене свідчення Геродота. Як бачимо, сам історик скептично ставився до наведеного повідомлення. Безпосередньо з життям гетів ні з їхньою релігією він не був знайомий, а передає розповіді греків, що живуть по сусідству із цим народом. Закономірно, в умовах тодішньої вкрай обмеженої комунікації інформація часто набувала фантастичного і легендарного характеру. Особливо ця інформація стосувалася інших чужих народів. Розповідь, яку наводить Геродот про гетів, не є винятком. Важко говорити про її правдоподібність, але було б неправильно просто так відкинути цю інформацію. Варто спробувати її розшифрувати, побачити за фантастикою певні реалії. У цій розповіді відчуваються деякі стереотипні уявлення греків.
Перше з них про те, що боги, принаймні в неелінських варварських народів, це колишні люди, які завдяки своїм діянням стали знаменитими, і що після смерті цих людей почали вважатися богами. Така точка зору була представлена еліністичним письменником Евгомером у творі «Священна хроніка». Другий стереотип – про нерозумність, відсталість варварських народів у порівнянні з греками. У наведеній оповіді Геродота про Сальмоксія останній постає як чоловік, що набрався мудрості в греків. Завдяки цій мудрості йому вдалося відносно легко обманути наївних та нерозумних співвітчизників. Однак виникає питання, чому Сальмоксій у розповідях про понтійських греків пов'язується з Піфагором? Чому він тут представлений як учень знаменитого мудреця? Є підстави припускати, що дана розповідь відображує якісь реальні піфагорійські впливи у Північному Причорномор'ї, в тому числі в середовищі варварських народів, пов'язаних з греками. Про Сальмоксія Замолксіса, як про раба Піфагора, пише Діоген Лаерський, водночас зазначаючи, що гети шанують його як бога Кроноса і приносять йому жертви. Правда, в даному випадку Діоген посилається на Геродота, хоча, як бачимо, Геродот допускає те, що Сальмоксій жив до Піфагора, і той, зрозуміло, не міг бути його вчителем. Правдоподібним виглядає твердження Геродота, що Сальмоксій учив про безсмертя душі. Ця ідея була притаманна піфагорійцям, хоча вона інтерпретувалася ними дещо інакше. Для них характерною була віра в переселення душ. Але не виключено, що ця ідея в Сальмоксія набула іншого трактування, більш зрозумілого і прийнятного для представників цього народу. Про Сальмоксія, як про самостійного мудреця, а не як про піфагорійця, писав Платон. Останній жив приблизно в той самий час, що й Геродот. Тому наведена ним інформація про Сальмоксія має приблизно таку ж вартість, як і інформація Геродота. Згадку про фракійця Сальмоксія зустрічаємо в одному з ранніх діалогів Платона «Харміт». У ньому автор в уста Сальмоксія вкладає такі слова. «Отже, мій Харміде». Подібним чином справа полягає і в замовляннях. У діалозі ведеться мова про вміння зняти головну біль з допомогою замовлянь. Навчився я цьому, коли знаходився там, при війську, у якогось фракійського лікаря із учнів Сальмоксія. Вважається, що ці лікарі дають людям безсмертя. Так ось цей фракієць говорив, ніби елінські лікарі правильно передають те, що я тільки що тобі повів. Мається на увазі те, що не варто лікувати лише один хворий орган, а треба лікувати все тіло. Але Сальмоксій, сказав він, наш цар, будучи Богом, говорить, як не варто намагатися лікувати очі окремо від голови і голову, окремо від тіла, так не варто й лікувати тіло, не лікуючи душу. І в елінських лікарів саме через це бувають невдачі при лікуванні багатьох хвороб, коли вони не визнають необхідності піклуватися про ціле. А між тим, якщо ціле в поганому стані, то й частина не може бути в порядку. Оскільки, говорить він, все і погане, і добре народжується в тілі і в усій людині душею. І саме з неї витікає, так само, як з очей все виходить від голови. Тому то й треба спочатку переважно лікувати душу, коли хоче, щоб і голова, і все інше тіло добре себе відчували. Лікувати ж душу, дорогий мій, треба відомими заклинаннями. Останні ж є нічим іншим, як правильно сказаними словами. Від цих правильно сказаних слів у душі вкорінюється розсудливість, а її вкорінення і присутність полегшують вкорінення здоров'я в голові і в усьому тілі. Так він наставляв мене й відносно ліків і відносно замовлянь. Мовляв, нехай ніхто не думає переконати тебе вилікувати йому голову з допомогою цих ліків, якщо перед цим не дасть тобі підлікуватися з допомогою замовлянь душу. Нині, сказав він, розповсюджено серед людей помилково є спроби деяких із них лікуватися або одним із цих засобів, або іншим. І він наказував дуже настирливо, щоб не піддаватися на умовляння ні багатих людей, ні знатних, ні гарних, і не поступати всупереч цій настанові.
Я ж послухаюсь його, адже поклявся я йому, що мені необхідно колитися. І якщо ти бажаєш, відповідно, настанову чужоземця спочатку надати мені душу, щоб лікувати її замовляннями фракійця, то я до цього додам ще ліки від голови. Якщо ж не бажаєш, то в мене немає засобу допомогти тобі, мій милий Халміде. Далі в діалозі один із співрозмовників Крікій говорить, що Халмід є розумним та розсудливим, тому, відповідно, немає потреби лікувати йому душу. Після цього Сократ заявляє, справа полягає ось яким чином. Якщо тобі притаманна розсудливість і ти є достатньо розумним, ти не потребуєш у цьому випадку ніякого замовляння, ні Сальмуксієвого, ні того, що є в Абаріса Гіперборейця. Отже, Платон розглядав вчення Сальмуксія як цілком самостійне. Зводилось воно до кількох моментів. По-перше, тіло і душа є органічно поєднані. По-друге, всі зміни в тілі пов'язані з діяльністю душі. А отже, тілесний стан залежить від душевного стану. Тому, щоб лікувати тіло, треба спочатку вилікувати душу. По-третє, лікувати її можна з допомогою замовлянь, тобто правильно сказаних слів. Також Платон говорить, що Сальмуксій допускав можливість безсмертя. Говорити про співзвучність таких поглядів поглядам піфагорейців проблематично. З подібними поглядами зустрічаємося в архаїчній українській культурі, де велика увага приділялася замовлянням, різного роду ірраціональним впливам на психіку людини. Показово, що мова про замовляння Сальмуксія йде одночасно із згадкою про замовляння Абаріса Гіперборейця. Тим самим ніби вказується на традиційність подібних практик для жителів давньої України. Міркування, які приписуються Сальмуксію, не видаються безпідставними. Європейська медицина довгий час ігнорувала психологічні чинники в лікуванні хвороб. Проте розвиток науки в 19 столітті і особливо в 20 столітті показав, що фізіологічний стан людини залежить від її психологічного стану, на чому наполягав Сальмуксій. Також практика народних цілителів, які використовували і використовують замовляння, у ряді випадків дає ефект, хоча ми і не знаємо механізмів впливу слова на організм людини. Цікава згадка про Сальмуксія зустрічається в оповіданні «Скіф або гість» Лукіана Самостатського, еліністичного автора другого століття нашої ери. У ньому розповідається про початок перебування скіфського філософа Анахарсіса в Афінах. Виявляється, Анахарсіс не був першим скіфом, який прибув до цього грецького міста, щоб познайомитися з елінським культурним життям. Раніше тут з'явився Токсарис, муж мудрий, який вирізнявся любов'ю до прекрасного, прагненням набути знання. Походив він із середовища простолюдинів. Згодом Токсарсиса афіняни визнали героєм. Йому приносили жертви як лікареві, таке ім'я він отримав від них. Токсариса вважали одним із асклепідів, нащадків фракійського грецького бога лікування, який намагався воскрешати мертвих. Лукіан зауважує, правда, не без іронії, мовляв, одним скіфам властиво перетворювати людей на безсмертних і посилати їх до Замолксиса, Сальмуксія, а й афіняна притаманним є обожнення скіфів Елладі. За розповіддю Лукіана, Токсарис зустрівся з Анахарсісом у Афінах. Він, побачивши свого краянина, звернувся до нього рідною йому мовою, спитав, чи не є прибулець Анахарсісом сина Давкета. Розплакавшись з радощів, скіф запитав, звідки про нього відомо. Я сам відповів Токсарис, походжу з вашої землі, але я не такого знатного роду, щоб бути відомим тобі. Невже ти той самий Токсарис, про якого я чув і про якого повідаю, що з любов'ю до Елади він залишив у скіфії дружину, малих дітей та поїхав до Афін, де став шанованим кращими людьми, вигукнув Анахарсіс. Відповідь була ствердною. Отже, виголосив Анахарсіс, знай, що я став твоїм учнем і послідовником пристрасті, що володіла колись тобою побачити Елладу.
Але заради меча Арея і Залмоксиса, наших батьківських богів, візьми мене, Токсарисе, будь моїм керівником і покажи мені найкраще в Афінах». Звісно, наведене оповідання Лукіана не слід трактувати як автентичне джерело. Написане воно було десь за 700-800 років після осьового часу, коли жив Сальмоксій, Токсарис та Анахарсіс. Та все ж Лукіан відобразив стереотипні уявлення греків про цих осіб. Сальмоксій, Залмоксис подається тут як скіфське божество. У той час греки часто фракійців, гетів ототожнювали зі скіфами. Це божество пов'язане з вірою в безсмертя. Скіфський же лікар Токсарис розглядається як його адепт. Можливо, через це він володіє такими секретами лікування, про які не знають афіняні. Не. Останні навіть починають обожнювати Токсариса, проголосивши його героєм. Отже, в контексті цього оповідання Сальмоксія можна трактувати як бога лікарської науки, яка веде людей до безсмертя. Загалом про Сальмоксія маємо дуже скупу інформацію. Ми навіть не знаємо, як насправді було звати цю людину. Сальмоксій чи Залмоксис – це вже грецька інтерпретація його імені або прізвиська. Проте, чи набагато більше маємо інформації про ранніх філософів античної Греції. Проте це не заважає нам говорити про їхні вчення, про вклад цих мислителів у розвиток філософської думки. То чому маємо ігнорувати Сальмоксія? Адже серед греків він був знаною особистістю, про нього говорили, розповідали легенди, зрештою цінували його погляди, посилалися на них. Звісно, реконструювати біографію та вчення Сальмоксія в повному об'ємі ми не можемо. Але відзначити хоча б основні моменти його життя і доктрини – справа цілком реальна. Отже, Сальмоксій походив із середовища фракійців і належав до племені гетів. Коли припустити, що це були праслов'янські племена, то грекізоване ім'я Сальмоксій, Залмоксис, могло походити від слова «замовляння», означати «той, хто замовляє». Недаремно Платон приписував йому вміння робити замовляння. У молоді роки Сальмоксій міг побувати в Греції, жив у Іонії. Можливо, його захопили в полон і зробили рабом. Адже і Геродот, і Діоген Лаерцький твердили, ніби він був рабом Піфагора. Якимсь чином Сальмоксію вдалося звільнитися та повернутися на батьківщину. Тут він став шанованою людиною. Особисті якості, а також знання і досвід, які Сальмоксій отримав у Греції, дозволили йому завоювати авторитет серед одноплемінників. Імовірно, Сальмоксію вдалося створити оригінальне вчення, що поєднувало мудрість його народу з мудрістю греків. Це ще не була чиста філософія. Сальмоксій зробив певні кроки для переходу від міфу до логосу, для утвердження раціональних поглядів на світ. Судячи з наведених свідчень, він вчив про зв'язок між душею та тілом, про пріоритетність душі в цьому зв'язку, про те, що тілесне здоров'я залежить від здоров'я душевного. Лікування ж душі бачив у замовляннях, котрі трактував як розумні, доречно сказані слова. Також Сальмоксій учив про безсмертя. Правда, не зовсім зрозуміло, чи це було безсмертя лише душі, чи водночас і безсмертя тілесне. Філософська доктрина Сальмоксія поєднувалася з його лікарською практикою. Таке поєднання не видається чимось незвичним, оскільки ці сфери мають чимало спільних моментів, адже вони намагаються не фрагментарно, а системно розглядати речі. В історії відомі випадки, коли філософи водночас були лікарями. Наприклад, це притаманним було для арабських та перських діячів культури епохи середньовіччя. Знає такі приклади і культура українська, мається на увазі Арсен Річинський. Сальмоксій мав учнів. Так Платон в Харміді говорить про фракійського лікаря, послідовника Сальмоксія. Лукіан Самостацький представляє легендарного афінського лікаря Скіфа Токсариса його адептом. Сальмоксій користувався великим авторитетом серед своїх одноплемінників. Часом вони почали його обожнювати. Схоже, Сальмоксію вдалося пройти по лезу бритви. Він настільки органічно поєднав культури фракійців та елінів, що ті і другі почали в нього свою людину. Тому греки посилались на його вчення і водночас намагалися представляти Сальмоксія як послідовника Піфагора.
Пам'ять про Сельмоксія зберігалася довгий час. Згадуваний візантійський історик Лев Діакон у своїй історії, розповідаючи про жертвоприношення руських воїнів князя Святослава, яких іменував скіфами, писав таке. Говорять, що скіфи вшановують таїнства елінів, приносячи за язичницькими обрядами жертви, здійснюють узливання за померлих. Навчаючись цьому, чи то у своїх філософів Анахарсіса і Зельмоксіса, чи то соратників Ахіла. Це свідчення багато про що говорить. Як бачимо, візантійські греки вважали русичів, українців, нащадками відомих філософів античності, а отже, славнозмісного героя Гомерівської Іліади. Відповідно, виникає питання, чому ми маємо відмовлятися від цього спадку. Фольклорні джерела засвідчують, що у стародавніх слов'ян був бог Зельман. Можливо, це і є Сельмоксій, Зельмоксіс. Його ім'я зустрічається в народних піснях і в поезії Богдана Ігоря Антонича, який виявляв помітний інтерес до давніх слов'янських вірувань, звертаючись до фольклору своїх земляків-лемків. У нього навіть є вірш Зельман, у якому звучать такі слова: «День зелений, день хрещатий, пісні радісних лошад, в пісні важко передати те, чим крилиться душа. Їде Зельман білим возом, тропарями дзвонить ранок, ой, скажи, весільна лозо, чому в серці хмільно і п'яно». Існували гаївки, іменовані зельмановими піснями. На території Галичини і Волині була поширена гра в Зельмана. Вона полягала в тому, що до цього бога посилалася символічна посланниця. Палтицький пише, що в Карпатах на теренах Бойківщини знаходилося головне святилище бога Зальми. Тут є гора Зелемінь, річка Зелем'янка, урочище Заломи. Наведені свідчення та пам'ять, що збереглися про Сельмоксія, дають підстави вважати, що він належав до оригінальних мислителів усього часу. Правда, до сьогодні Сельмоксій залишається непоцінований. Тим не менше, ми можемо пишатися, що українська земля породила таку людину і зростила її. Тут він не лише виріс, але й реалізував себе.